В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. В студії з вами я, Наталія Гейман, та фахівці з нерухомості, які сьогодні нам розкажуть про законопроект про ріелторську діяльність. Плюси, мінуси, підводне каміння, хто за, хто проти, зараз ми розпитаємо дніпровських фахівців. А це Валерій Головін, Сергій Логутенко, Сергій Маласай та Валерій Заїка. Доброго дня, панове. Доброго дня. Пане Сергію, до вас до першого. Що ж це за такий законопроект про ріелторську діяльність і чого він наробив стільки галасу? Дуже дякую, що зреагували так швидко, тому що треба зараз швидко діяти. І законопроект з'явився випадково. І для фахівців і учасників ринку нерухомості це була несподіванка, тому що ми півтора роки, делегувавши повноваження, працювали в фонді держмайна. І коректували той законопроект, який повинен бути, був бути, тому що це вимагав наш Кабмін. Тобто Кабмін розпорядження надав, що треба працювати над законопроектом, вирішили, що працювати буде фонд держмайна, зібрали там основні великі групи, це був ФІАПСІ, АСНУ і ССНУ. І ще якась організація така нова, і з'явилась випадково там. Але три з чотирьох учасників групи працювали над законопроєктом, і там один раз там на місяць, на 2-3 місяці ми там спілкувались, надавали якісь пропозиції, і воно так рухалось вперед. І ми вважали, що напевно щось таке ми зробимо добре, і все буде урегульовано з приводу того, що ми йдемо по процедурі. А тут з'являється законопроект, який йде від депутатів. Це група депутатів, 32 особи. Це депутати з різних фракцій. Законопроект з'являється випадково в Верховній Раді. Дуже швидко йде процедура внутрішня Верховної Ради. Є заключення головного юридично-експертного управління, яке каже, що не дуже добре, але процедура є, висновок є, в Раді пішло, але висновок такий не дуже добрий, що треба працювати взагалі. І починається процедура, яка йде в середині Верховної Ради для того, щоб виносити цей законопроект до зали. Там певна є процедура, що погано, що так швидко все відбувається, що за 14 днів, на жаль, ми як фахівці не зібралися і швидко не зробили так, щоб той законопроект, який ми обговорювали в фонді держмайна, з'явився на реєстрації Верховної Ради. Ну, в нас і фаху такого нема, щоб ми розумілися в цьому так добре. І 14 днів все вже нема, наш законопроект вже ми не можемо подати в Верховну Раду, і тому ми вимушені зараз обговорювати цей законопроект, і тому в нас немає іншого вибору, як казати, хто за, а хто не за. І тому ми зібрались сьогодні, щоб висловити думку фахівців, чому хтось за, а хтось не за. От така от зараз ситуація. Тому хлопці розповідають будуть, як вони на це дивляться, з приводу того, що вони вже зібрались у себе з учасниками організацій і це обговорюють. Кожного дня зум, тобто всіх містах сплошні зуми з приводу обговорення цього законопроекту. Ну, тоді розповідайте, хто за, а хто проти. Хто за? Я за. Ну давайте тоді почнемо, хто за. Ну давайте, хто за. Давайте почнемо з того, хто за. Раз так сформулювали. Так. Дивіться, ситуація дуже проста. Ти кажи, хто ти? Маласай Сергій, ріелторська палата Дніпра, голова. Протягом 20 років я завжди за закон. Чому? Зразу вам пояснюю. Ріелторська спільнота, вона досить велика, але великих організацій в цій спільноті всього 2-3 на всю Україну. Як вже було сказано, СФНУ, АСНУ і ФІАПСІ. Це три найбільші на сьогоднішній день. Але якщо взяти по нашому місту, от просто по Дніпру, у нас ще є ріелторська палата, в мене 13 фірм. Є ДАСН, найстаріша,
найстаріша Дніпровська асоціація спеціалістів з нерухомості. Є спілка, є ЯСНУ, представника зараз нема, і на сьогоднішній день з'явилася. Да, Національна асоціація брокерів. Національна з'явилася якась на асоціація. Але що ми маємо? На сьогоднішній день в наших лавах тих ріелторів, які зорганізовані по якимсь спілкам, якщо брати відсоткове відношення, то їх буде всього на все на місто Дніпро. Я з закритими очима приблизно кажу, дай Боже, відсотка 3. Все інше, про який фах ми можемо казати, про яку фахову підготовку. Я не буду казати, вони там гарні чи погані. Я просто кажу що, про те, що вони фахову підготовку, їм ніде її сприймати. В організації не входять, нема. Фахова підготовка. Далі, що в нас твориться з рекламою? Зайдіть в будь-який OLX, ну це як найбільше, і ви побачите, там фейк, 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 фейк. Це освіта, це реклама, це спільнота, про яку ми кажемо, що вона всього-навсього там декілька відсотків на все місто займає, про яку ми можемо казати кодекс етики, якщо вони нікуди не входять. Ні про що. І те, скільки років ми хочемо об'єднати в якихось добровільних спілках, ні про що. Про що бояться мої колеги, які виступають проти закону? Мабуть, я зараз довго не буду, ми почнемо розбирати і буду включатися, от прямо, ви так, я так, ви так, я так, ви так, і так буде правильно, чим я буду розвозити. І одна невеличка ремарочка. Чому я сам закон прочитав двічі чи тричі, але по діагоналі. Тому що на моїй пам'яті це п'ятий закон, який заносять в Верховну Раду, як би він не називався, про ріелторську діяльність. І кожного разу ту Верховну Раду хоронили. Це теж правда, тому я його читав по діагоналі. Ні, в цьому плані це положення. Ні, Валера, ви хочете сказати, що Верховну Раду хоронили через закон? Ні, от дивіться, така тенденція. Як занесли в Верховну Раду? Як занесли Верховну Раду закон про ріелторську діяльність, все, її розганяють. Так було, так. Ну така тенденція. Це вже п'ятий, подивимося, чим воно буде. Співпадіння? Ні, думаю. Колеги, хто проти закону? Можно, да. Зовут меня Валерий Заика, я представляю Союз специалистов недвижимости Украины в Днепропетровском регионе. Скажи, сколько это людей, Сергей сказал? Це 125 людей. И вас будет приблизно сколько? Только в Дніпрі. Крім того, ще є область, є Кривий Ріг, є Кам'янське, є Нікополь скоро організується в нас. Але я зайду трішки з другого боку. Да? Буду по-русски, мені так комфортніше думається і говориться. Тобто я б на самом деле не розгранічував за і проти. На самом деле є і промежуточні варіанти. Да? Я, наприклад, за закон, але я проти той редакції, яку нам підсунули зараз. Понимаете? Тобто, якщо є закон, над яким працювала робоча група, тобто ініційована Кабміном, як сказав Сергій Ніколаєвич, да? Тобто, фондом госімущества, тобто, це государство, да? Тобто, воно виходить, оно бы и сертифицировало риэлторов и так далее. То есть, и самое главное, знаете, я против вот того, что бывает тайно, тихо, знаете, вот из-под полы. Получается, тот закон, о котором, над которым два года работали, его как бы в сторону, да, и тут появляется по тихой воде какой-то новый закон. Когда начал читать, вот честно, ну мне уже 49 лет, и я вот чем старше становлюсь, тем я больше критически отношусь к любой информации, к людям и так далее. Ну это нормально. Вот. И ну, его невозможно читать, как просто какой-то пост или какую-то книгу. Сразу возникают ассоциации разные. Вот какой-то пункт читаешь и понимаешь, что
бред. Есть, как, есть коррупция, да? Читаешь второй, есть. А вот в левом кармане у меня, а вот справа. Есть варианты, да, то есть. И, то есть, понятно, и видно, что, ну, писали со знанием дела, да, то есть, и очень умно и грамотно. В общем, что хочется сказать, то есть я за закон, да, то есть, конечно же, должен быть закон о риэлторской деятельности, но я против какого-то лоббистского закона, который будет преследовать чьи-то корыстные интересы, будет чья-то кормушка, грубо говоря, да, то есть абсолютно против этого. Я против закона, который появляется без работы над ним специалистов, да, то есть почему не пригласить риэлторов, да, то есть людей тех, которых напрямую этот закон коснется, вот, то есть это все мы предприниматели, да, и при том предприниматели высшего качества, да, то вот риэлтор это самый настоящий предприниматель. Да, то есть человек, который берет ответственность за себя, за свой карман, за свой заработок, то есть, и так далее, понимаете? То есть, и почему нас не спросить? Неужели мы не хотим выйти из тени, неужели мы не хотим показывать все сделки? Мы хотим, да, только мы хотим, чтобы эти деньги шли не кому-то в карман на офшоры, да, а мы хотим, чтобы эти деньги шли в государство, чтобы наша жизнь улучшалась, чтобы наши граждане жили лучше, понимаете? Запитання. Давайте, будь ласка, раз ви говорите, давайте ви продовжіть. По пунктам 1, 2, 3 про цей закон, про закон в цій редакції. Що не так? Краще підготувався. Смотрите, дело в том, что, сразу отвечая на ремарки и на возражения Сергея, вот эта позиция, которая многие говорят, давайте примем закон для того, чтобы легализовать нашу риэлторскую деятельность, давайте примем хоть что-то, это самый плохой посыл. Пусть лучше не будет никакого закона, чем будет плохой. Мы можем и сейчас работать нормально, легально. А я все бачу, как найкраще из тех, что были запропонованы. Все законы по поводу, какой он хороший, я сейчас тоже скажу. Все законы, которые разрабатывались о риэлторской деятельности, они в конечном итоге имели конечных бенефициаров, которые на этом собирались наживаться. Что касается этого закона, это один из самых худших законов. Он может быть хорошо проработан, много налито воды, там очень много недостатков, но те, которые я вижу на сегодняшний день, два основных. Может, их там даже не два, их намного больше. Первое, то, что говорит Сергей по поводу того, что будут специалисты. Нет, во-первых, самим законом предполагается, что может заниматься любой человек, который имеет полное образование. То есть не говорится о высшем образовании, а полное. То есть ты закончил школу, ты уже можешь идти работать риэлтором, понимаете? То есть мы об этом человеке вообще не можем говорить о том, что он может стать... Але після сдачи сертифікаційного іспиту. Я сейчас расскажу... 17 уроков. Нет, але після сдачи сертифікаційного... На мой взгляд, что самое печальное... Если авторы закона, они пишут, что самая главная цель – это обеспечение единой державной политики в сфере риэлторской деятельности. Очень красивая фраза. Опять же, научно-экспертное управление отмечает, что в подальшем указанное питание в проекте практично не регулируется. Кем оно регулируется? На самом деле оно регулируется органом, который на сегодняшний день не создан, а именно Национальная федерация фахивців у сфере риэлторской деятельности. Она еще не, организация не существует. Как она будет создаваться? На общем съезде, где от каждой саморегулируемой организации будет по одному представителю. Сергей говорит, что их три крупных, но у нас очень много существует темных. 38. Темных таких неизвестных лошадок. А еще которых могут воскресить каких-то лошадок. И вот, а вот я теперь продолжу по поводу. Существует... Вы хотите вопрос задать или я могу продолжить? Нет, что можно, будь ласка. Чтобы один спикер, да, просто. Один спикер говорит, не додавайте, потому что у нас на камере не будет видно інших людей, будет только один. Смотрите, вот по поводу вот этих небольших организаций, которые будут участвовать в создании Национальной Федерации фахівців у сфере риэлторской деятельности. По данным из открытых источников, существует такая у нас профессийная ассоциация риэлторов и сертификованных аналитиков, ПАРСА сокращенная. Руководитель этой ПАРСы на сегодняшний день является Сергей Хмара, он же основатель и руководитель такой организации, как VIP-департамент. Это та организация, которая первая получила право быть авторизованным майданчиком «Оцінка онлайн», которая проводила вот эту нашу знаменитую оценку, которую недавно с большим боем мы отсоединили, не дали уже этим полномочия. То есть это частная организация, которая собирала со всей страны информацию о продаваемой недвижимости. И эти майданчики связывают с народным депутатом Яценко. И заработала миллиарды. Да?
Да, и зарабатывала миллиарды, практически ничего не делая. По всей видимости, мы можем говорить о том, что здесь, в данном случае, Антон Яценко является теневым автором вот этого законопроекта. То есть через свои вот эти подконтрольные небольшие организации стать учредителем вот этого органа, который будет управлять риэлтором, причем что там государственного регулирования не предполагается вообще. Мало того, он будет при этом являться держателем вот этого реестра, куда будут заноситься все данные, которые будут заноситься риэлторами. И, как показывает опыт работы с оценщиками, которые занимались оценочной деятельностью, фонд Держмайна, данные тех авторизованных майданчиков, которые занимались оценочной деятельностью для целей налогообложения, те данные они до сих пор не получили. Они вынуждены были создавать свою базу. То есть опять здесь налицо будет создаваться реестр, который будет находиться в частных руках. И ни в коем случае он не будет находиться в руках государства. Это первый самий такой опасний момент. От скажи, будь ласка, можна, зараз, можна, зараз. Можна одного спікера, будь ласка, ми просто журналісти. Да. Тепер, що касається второго моменту. На мой взгляд, тоже весьма и весьма отрицательного. По опыту, как работала схема с этими оценочными майданчиками, я помню, в 2013 году, декларировалось все очень правильно, все очень хорошо. Но вопреки тогда закону об оценочной деятельности, когда оценщик должен был пройти обучение, год простажироваться, после этого сдать экзамены, и только после этого он становился сертифицированным оценщиком. Схема, которая в том числе Антон Яценко продвигал в сфере оценочных майданчиков, предполагала, что человек без стажировки, закончив курсы, сразу получает право на занятие этим видом деятельности. И самое интересное, что профессиональные оценщики, которые 20 лет проработали на рынке, этой деятельностью заниматься не могли. Так вот я и предполагаю, что вот те 18-летние, которые могут сразу после школы пройти эти курсы и заплатив какую-то денежку, а там нам уже скажут, какую это денежку и куда это заносить, они будут работать на этом рынке, а я, не заплатив эти деньги, на этом рынке работать уже просто-напросто не смогу. То есть вот это два самых таких опасных момента. Кроме того, их там штук еще 15-20, этих недоработок. Можно я добавлю? Давайте теперь уже. То есть предполагается, да, то есть создание там некой федерации, да, в которую вы уже сказали, в которую войдут разные организации. То есть, ну, как по мне, так это прямая монополизация рынка, да, то есть недвижимости. Вот, можно воскресить какие-то старые организации, можно создать какие-то новые, все будут в равных правах. Это организация, у которой 1500 участников, и у того, у которой 3 участника, да, они будут давать по одному делегату. Это разве нормально? Не нормально. Ну. Зараз ми кажемо про що? Ви кажете, що буде ринок монополізований деякою приватною компанією, так? Да? Ну то що, Стоп. Але те, що ми маємо в законі, ми кажемо, що це суспільна організація. Знов таки, панове, кожен із нас тут присутніх, ми є чи були головами суспільних організацій. І я точно розумію, от чесно, я точно розумію. Валерій Іванович, ти скільки заробив як голова суспільної організації на своїх членах? Ніскільки. Я ніскільки. Сергій Миколаївич, Валерій Валерійович, все те саме. Все те саме. Інша справа. Так от, у нас не було цілі такої. Ні, у нас не було цілі. Дивіться, хвилинку. Зараз. Я закінчу думку. Коли ми кажемо, що це різні суспільні організації і цей реєстр тримає суспільна організація, все інше, я думаю, що тут боротися треба не з законом як таковим, а з пунктами закону, щоб оце не стало корупційною годівничкою. Так, так, але це тоді суспільна організація. Ну, хорошо, якщо ми підемо... Смотрите, я всегда исхожу из принципа такого, что зло всегда более организованное. Это однозначно. Пока мы вот это сидим здесь обсуждаем, они активно уже действуют. Я думаю, что на тот момент, когда будет создаваться эта организация, национальная эта федерация, если раньше она называлась там риэлторская палата, сейчас, слава богу, она другие функции у нас имеет, там, это будет национальная федерация, против трех нормальных или четырех организаций будут выставлены 15-20 организаций, где они большинства не получат. Это однозначно.
Тому давайте... що закон пишеться спеціально по дні. Шановні, Валерія, я пропоную колегам задати запитання, тому що у нас прес-конференція закінчиться, а вони не спитаються. А ми ще нічого не почали казати. Давайте, будь ласка, скажіть, от все-таки по пунктах, що ви ще не перечислили? Ви сказали дві основні проблеми і просто перечислити інші, які ще є. Там 11 пунктів. Не вдавайтесь в подробиці. Смотрите, не вдаваясь в подробиці, на мой взгляд, що саме таке, в общем-то, плохое? Во-первых, никто из продавцов недвижимости без риэлтора не сможет продавать свою недвижимость. Я это, знаете, я это считаю, к нему по-разному можно относиться. Но, во-первых, у нас очень много изменений. Необходимо вносить и в гражданский кодекс. А как люди, которые имеют доверенность, как, например, адвокаты, которые специализируются тоже в этих, скажем, направлениях, которые ведут наследственные дела и так далее. То есть, с одной стороны, это не очень такой хороший, как по мне, такой момент. И другой момент, вот я говорю, который меня больше всего убивает, за который я буду просто-напросто протестовать обеими руками, о том, кто будет держателем этой базы. Понимаете? Это колоссальное количество информации, которое попадет в частные руки. И в каких целях оно будет использоваться, это просто страшно себе представить. Все остальное там в законе вода. Понимаете? Просто-напросто вода. Ну, база мається на увазі база реєстру, куди будуть вноситися дані о тому чи іному об'єкті недвіжимості, яким займається ріелтор. Те, що там написано, ще раз по діагоналі, треба на кожен об'єкт нерухомості зробити паспорт. Хто робить паспорт? Ріелтор або власник. Секундочку, ріелтор або власник. Тобто виставити в продаж об'єкт може або власник, або те, що ти кажеш, за дорученням, так чи інакше, представник, повноважний представник власника, або ріелтор, з яким є письмова угода. Що тут поганого? Я знову вертаюсь в той самий ОЛХ, куди загляньте? Ви гляньте, скільки там фейків. А тепер буде реєстр. Раз. Паспорт. Два. Всі наші об'єкти нерухомості, якщо ви цього не пам'ятаєте, ну, я знаю, що ви пам'ятаєте, всі наші реєстри нерухомості занесені в державний реєстр. Це буде доповнення до того державного реєстру, і я це бачу як ще одну перепону для того, щоб не було... Щоб ніхто нас не обзивав чорними ріелторами. Бо кого називають чорними ріелторами? Того, хто хтось десь вкрав. А там, де ріелтор, а їх тоді під одну гребінку. Це вони всі такі. Так що я за той реєстр. Інша справа, що ти кажеш, в приватних руках. Там написано «Суспільна організація». Давайте боротися за суспільну організацію. Ми за це. А не за приватні. Можна я доповню? Ще запитання, і ваша ремарка, і закінчення. Як цей закон може вплинути на звичайних людей? Не на ріелторів безпосередньо, а на людину, яка хоче продати, купити, орендувати. Давайте я відповім коротко. Продавці, не тільки продавців цей закон стосується. Це стосується ринку оренди житла. Це буде реєстр оренди або продажу. Всіх буде стосуватися, тому що це податки. І коли ми дивимося на законопроект, там перше завдання – це формування податкової навантаження і доходів бюджету. Це головне завдання. Дуже є бажання у держави мати інформацію про оренду, і треба, щоб орендарі сплачували податки. А інформації про це немає. Всі розуміються, що вся оренда в нас працює, і податки там ніхто не сплачує. Це витрати. Більше податків, більше контролю, більше зборів в бюджет, доходів. Ось як це буде стосуватися. Це замечательно. Вони всі автори прикриваються цими красивими фразами. Всегда не прикриваються. Коли створювали оцінку для цілі налогообложення, говорили ті ж самі фрази. А говорили о том, что не будут там, например, занижать, не будут, будут только оценивать по рыночной стоимости. Но когда ввели оценку для цели налогообложения, самая прибыльная статья в этой деятельности была, это с кем найти договориться, чтобы сделали оценку пониже. И делали оценку пониже.
занижали в десятки раз, и никто при этом не страдал от этого, понимаете? И тоже прикрывались красивыми фразами. И основная цель, когда вводили оценку для цели налогообложения, именно получить вот этот поток, потому что он обеспечивал самое правильное и самое главное назначение этих денег. И там деньги колоссальные зарабатывались, понимаете? А есть, зараз цель, у нас... есть цель благая, а есть истина, то, что, о чем говорит Валерий Иванович, вот так оно и есть. Цель главная, чи дорожчая, например, аренда житла? Ну, я думаю, конечно. Конечно. Во-первых, администрировать будет это сложнее. А на скільки? От як відсотка? От приблизно. Ну, це на той податок, який треба сплачувати. Ні. Дивіться, в нас, коли оренда йде, то фізичні особи сплачують дуже багатий відсоток. Це 18. Є ще податок військового збору. 1,5. Ітого 19,5%. Це багато чи ні? Багато. Виникає питання, з якої суми будуть сплачувати. І тут будуть вже українці хитрувати. І писати якусь маленьку суму. Це питання окреме. Я дуже перепрошую, час нашої прес-конференції підійшов до кінця. І це питання ми можемо розглянути на наступній прес-конференції. Треба якась передача з приводу цього, тому що тому, за 20 хвилин про все це ж ринок нерухомості. Як за 20? Це дуже великий такий... Він безграничний, як океан. Треба закон про функціонування ринку нерухомості, який буде вирішувати питання забудовників, страхування майна, діяльність рієлторів, податки, все. Стандарти діяльності. Але цього закону немає. Дякую. Великий треба дякую закон. Вам, колеги. Шановні телеглядачі, якщо ви хочете більше дізнатися про цей законопроект, ви можете почитати все на сторінках наших спікерів або зайти і почитати сам законопроект. Я дякую вам за увагу, дякую, колеги, за те, що ви завітали до нас сьогодні. Передаю слово своїм колегам. До побачення.